Наказом Генеральної прокуратури України від 16.06.2005 органам прокуратури України з 24.06.2016 року запроваджено порядок таємної перевірки доброчесності прокурорів Генеральної прокуратури України, регіональних і місцевих прокуратур та слідчих органів прокуратури. Рішенням Генерального прокурора України Юрія Луценка в прокуратурі створена робоча група внутрішньої безпеки для проведення перевірки доброчесності прокурорів. До складу робочої групи ввійшли по одному представнику учасника АТО з кожної області України. Полтавську область за рекомендацією голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Анатолійовича Голока представляє керівник Центру допомоги учасникам АТО Полтавської області Довженка Валерій Вікторович, тобто я. За результатами роботи цієї групи з перевірки прокурорів на доброчесність вже направлено для службових розслідувань 40 справ. З них у провадженні на сьогодні 34 справи. За інформацією Державної прикордонної служби, було відкрито 28 службових розслідувань. Всього ж за один місяць було ініційовано 65 розслідувань по всій Україні. Після подання прокурорами та слідчими анкет доброчесності, вони оприлюднюються на сайті Генеральної прокуратури України в рубриці «Таємна перевірка доброчесності». Вона позначена червоною карткою. Вкладка «Анкета доброчесності». Зазначені анкети розміщено по прокуратурах, де прокурори працювали на момент подання анкети. Приводом для проведення таємної перевірки доброчесності є лише інформація, яка свідчить про недостовірність одного або кількох тверджень, зазначених прокурором в анкеті доброчесності. У разі наявності такої інформації будь-яка особа може надати її до управління внутрішньої безпеки та захисту працівників прокуратури Генеральної прокуратури України одним з найбільш зручних способів. Тобто, шляхом подання листа, звернення, повідомлення у паперовій формі за адресою місто Київ, вулиця Різницька, 13/15, адресат управління внутрішньої безпеки та захисту працівників прокуратури з поміткою «Перевірка доброчесності». Друге, шляхом передачі такої інформації на електронну адресу інформатор, як собака, там не собака, а як вона називається? Равлик. Равлик. Дуже подобається. Інформатор равлик.gp.gov.ua. І третє, шляхом заповнення форми на офіційному веб-сайті Генеральної прокуратури України. Згідно із встановленим порядком, у такому повідомленні мають обов'язково зазначитись прізвище, ім'я по батькові прокурора, щодо якого надається інформація, фактичні дані, які можуть перевірити, а також твердження, щодо якого, на думку повідомлювача, прокурорам надано достовірну інформацію, наприклад, щодо невчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення. Лише за таких умов надана інформація підлягає перевірці. Для з'ясування додаткової інформації з приводу перевірки доброчесності прокурорів бажано, але не обов'язково, зазначити контактні дані особи, яка надає ці відео. Якщо з певних причин громадянин не бажає вказувати особисті дані в анкеті на сайті Генпрокуратури України, то таку інформацію про недоброчесність прокурора і членів його родини можна надавати представнику робочої групи у Полтавській області Валерію Довженко. NECTA7606@gmail.com або на сторінку у мережі Facebook Валерій Довженко. Отримана інформація буде передана Генеральному прокуратуру України Юрію Луценку. Дякую. Это официальная